Італія відправить в Україну другу батарею ППО «Самп-Т». Про це повідомив міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні. За його словами, Італія продовжує надавати беззастережну допомогу Україні у військовій, цивільній та фінансовій сферах. І для захисту мирних жителів вже найближчим часом поставлять протиповітряну оборону. Міністр також висловив сподівання, що до кінця року вдасться організувати значну мирну конференцію щодо України.